Гришко, встречаем! Щиро дякую. Салют! Шановна громада, вітаю вас. Ви знаєте, я хотів би сказати, що вчора на головній вулиці нашої держави зібрались два майдани. Два майдани. Ну, правда одна. Всі хочуть жити краще. І ви знаєте, тому я тут. Тому я прийшов підтримати політику нашого президента, щоб не було розколу в нашій державі, щоб не було схід і заходу, щоб всі ми разом жили, щоб не тільки Володимир Гришко прийшов і співав тут, щоб мав право співати, де він хоче. Нещодавно мені прикро сказати, я відмінив 8 своїх концертів на Західній Україні. Прикро, прикро. Громада ходила і просила благословіння, щоб мене, коли я співаю Аве Марію, закидали каміннями. Ви знаєте, це правда. Мені прикро. Я не хочу в це вірити. Ну, хочу сказати, які священники, таке і благословіння. На превеликий жаль. Гришко був і буде народним артистом для всієї України. Долгие годы я свое имя делал за границей. И когда я в газете New York Times на меня написали, что я певец только Советского Союза, я сказал, не, я співак Украины, з вільної незалежної України. І тому після цього 5-мільйонна хвиля наших іммігрантів, 4-ї, 5-ї імміграції мене підняли оплесками на руки. Я хочу сказати, що ніхто не заборонить Гришку співати для всіх українців. Я хочу сказати, що кожну суботу чи неділю, якщо я потрібен, я буду приходити і підтримувати ваш дух. Тому що нема розколу в Україні. Ми велика, єдина, нетлінна нація. Я призиваю всіх політиків. Я не політик, хоча маю дипломатичну освіту. Маю дипломатичну освіту. Я не купив свій диплом. Я призиваю всіх політиків продемонструвати свою політичну свідомість і сісти за стіл переговорів. Я 20 років працював в Америці, і там є і демократи, і республіканці. Ну там, де записують чорний список артистів, який вийшов на одну сцену, спів, а потім другий, там є друг друга розуміють люди і знають, що це все робиться, щоб був мир і спокійствие на землі. Ви знаєте, коли мене зупинили поліцією в Америці, поліцейський мене зупинив. Попросил, чтобы я показал свой лайсенс. Я вышел и спокойно этого сделал. Но если бы я и не открыл капот и не показал, что у меня в машине, я не знаю, что бы со мной было. Уважать надо власть! Уважать надо институт президента! Правда? Нет расколу! Спасибо огромное!